Безпечне Різдво. Німецька залізниця готується до перевезення пасажирів у святковий період. Цього року клієнтів менше, ніж зазвичай. Утім, компанія вже розробила концепцію, яка допоможе знизити ризик зараження коронавірусом. Тетяна Логунова розкаже більше. Понад 100 нових рейсів і 13 тисяч додаткових місць. Напередодні Різдва німецька залізниця виведе на рейки спеціальні святкові потяги. Щоб люди, які попри епідемію коронавірусу подорожуватимуть залізницею, почувалися комфортно та безпечно. Звісно, цього Різдва пасажирів буде менше, ніж зазвичай. Але все одно ми очікуємо зростання попиту. Зараз у наших потягах зайняті максимум 20-25% місць. Напередодні свят ця цифра точно буде більшою. Тому ми робимо все можливе, аби дати пасажирам змогу дотримуватися соціальної дистанції. Крім запуску додаткових потягів, компанія змінила систему бронювання. Тепер вона не дозволяє резервувати місця поруч, залишаючи біля кожного пасажира вільні крісла. Завдяки цьому нововведенню люди будуть бачити, які потяги вже заповнені, і обиратимуть інший варіант. Крім того, ми ще ретельніше контролюватимемо, чи дотримуються пасажири маскового режиму. При цьому бути в масці пасажири повинні не лише в потязі, а й на платформі. Інакше штраф від 50 євро. Доброго дня. Ви порушуєте масковий режим. Ваші документи, будь ласка. Відмовки не допоможуть. Що сказати, мені не пощастило. Я телефонував і, щоб мене краще чули, упустив на хвилину маску. Але це не виправдання. Доведеться платити. Утім, попри суворий контроль маскового режиму і напівзаповнені потяги, більшість німців Різдво планують провести вдома або ж подорожувати власною автівкою. Напередодні свята соціологи запитали німців, чи готові вони сісти у потяг чи літак, щоб провідати друзів та рідних. І 3/4 респондентів відповіли ні, через страх заразитися коронавірусом. Тетяна Логунова, Геннадій Нікієнко, німецьке бюро телеканалу «Інтер».